Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі в прямому ефірі тема, і нині говоримо про медико-соціальний захист наших військовослужбовців і не лише. Власне, наскільки складно нині добитися фінансування у галузі медицини, і чи завжди лише від того, чиї всі медикаменти залежать одужання хворих? Про це все говоритимемо сьогодні у сюжеті, сьогодні в нашій темі. Шановних глядачів запрошую долучатися до нашої розмови, висловлювати свої міркування із зазначеної теми, або ж ставити запитання до гостей наших, яких я незабаром представлю, якщо у вас будуть до них запитання. Та з прологом до нашої сьогоднішньої розмови буде наступний сюжет моєї колеги. Хмельницький військовий госпіталь. Щодня тут рятують десятки життів. Серед пацієнтів і цивільні, і ветерани військової служби, і бійці АТО. Хворим, які ледь ходять, доводиться по кілька разів на день долати відстань у три поверхи з одного кабінету в інший. Важких пацієнтів персонал тягає на ношах або у інвалідних візках. Дехто з них на паличках, дехто на милицях, дехто потребує пересування на ношах. І це, звичайно, затруднює їхні процеси організації лікування. Тому ця проблема була давно нагальною, але, на жаль, тоді не сильно до неї прислухалися, і так ото все тягнулось. І дуже сильно ми відчули нагальну цю проблему з тих часів, коли почалась наша, так скажемо, війна. Волонтер Павло Гуцал добре пам'ятає, скільки сходинок мають ці три поверхи. Його дружина лікувалася у госпіталі. Медики витягли жінку з того світу. Щодня Павло Омелянович з дружиною на власні очі бачили, як важко санітарам і як боляче пацієнтам долати цю відстань. І тоді появилась думка, а чому мене носять? Так мені соромно. І плаче від цього. Невже тут не можна зробити ліфта? І я, лежачи разом з нею, побіг додому, взяв рулетку, заміряв, подивився інтернет, які ліфти бувають, і, оказується, ми вписуємося в цей прийом. Тобто роботи по самому будівництву ліфта тут мізер. Павло Гуцал уже знайшов розробників проектно-кошторисної документації, будівельників, які копатимуть шахту, і монтажників, які складатимуть ліфт. Його зголосилися змонтувати майже безоплатно. Гроші треба лише на матеріали. Ми погодилися, значить, за умови нульової рентабельності. Ми по собівартості монтуємо туди ліфт і в подальшому будемо безкоштовно обслуговувати. Я переконаний, що добрі справи треба в своєму житті робити. Більше того, ці добрі справи робляться в нашому місті. У госпіталі місце під ліфт уже є, його розмістять тут, але треба викупити ще півметрову шахту. Він виглядатиме як оцей, але буде у четверо більший. На підприємстві, яке монтуватиме ліфт, переконують, що все зроблять красиво і якісно. Там будуть усі прилади безпеки, включаючи системи аварійного спуску, систему рекуперації, яка дозволяє заощадити велику кількість коштів на рік. Кабіна ліфта буде повністю автономна, буде подача свіжого повітря в кабіну ліфта. Але найголовніше – це гроші. Їх на цю добру справу поки що немає. Ціна питання – понад півмільйона гривень. Допомогти зібрати цю суму можуть усі бажаючі. То невже ми не зберемо на один автомобіль або, образно кажучи, на одну трикімнатну квартиру раді цієї благої справи? Я вірю в це. Є публічні люди, такі як депутати Верховної Ради, депутати обласної ради, депутати міської ради. Ми їх обрали, ми їм довіряли. Вони нам обіцяли, що вони будуть добрими, чуйними. Зараз у них є можливість показати цю чуйність, доброту і так далі. Щоб допомогти медичному закладу встановити ліфт, слід звернутися до благодійного фонду охорони здоров'я військовослужбовців Хмельниччини. Телефони на екрані. Благодійний фонд знаходиться там, де й військовий госпіталь. Волонтери та медики сподіваються, що до нового року омріяний ліфт у військовому госпіталі таки з'явиться.
Отже, про це все більш детальніше сьогодні в темі. Нагадую, працюємо для вас в прямому ефірі 61-90-60. А про всі ті питання, які залишилися за лаштунками сюжету, сьогодні говоримо у студії. Отже, знайомтеся. До нас сьогодні завітали Олександр Іванович Завроцький, начальник Хмельницького військового госпіталю. Поруч з ним Володимир Миколайович Долинський, голова благодійного фонду охорони здоров'я військовослужбовців Хмельниччини. Зліва від мене Павло Омелянович Гуцал, волонтер-координатор проєкту будівництва ліфта, та Дмитро Володимирович Трепалюк, керівник приватного підприємства, який, власне, і обіцяється встановити ліфт. Доброго здоров'я, шановні гості. До речі, Павле Омеляновичу, скільки там сходинок? Ой, десь біля 200. Біля 200. А скільки років будівлі загалом? Якщо так, навскидку. Наш лікувальний корпус був споруджений в 1939 році було завершено будівництво лікувального корпусу. І там ніколи не передбачалося ні ліфта, ні будь-якого підйомника? Да, враховуючи ті роки, коли це будувалося, не передбачалося ніколи ні ліфта. Ну, наші предки були розумні. Вони зробили такий прийом, що ми сьогодні навіть з нашими нормами вписуємося в них. І за це їм вже вдячність. Скажіть, будь ласка, як часто доводиться транспортувати тяжкохворих отими сходами на ношах? І яка ситуація, якщо потрібно спуститися колясочникам? Як це відбувається? Я хочу сказати, що враховуючи те, що в госпіталі є всі основні відділення, які необхідні для надання кваліфікованої медичної допомоги, це хірургічне, травматологічне відділення, терапевтичне, неврологічне, то кожен день у нас є пацієнти, які потребують для того, щоб їх можна було, необхідно їх було підняти на другий, де розташовані відділення хірургічне профілю, поверх, або на третій поверх, де розташовані відділення терапевтичне профілю. На другому поверсі також розташовано у нас відділення анестезіології і реанімації. Тому кожен день наші чи санітарочки, чи військовослужбовці за контрактом, які проходять реабілітацію, за станом здоров'я можуть допомогти транспортувати хворого і підняти хворого на другий чи на третій поверх, вони залучаються для надання цієї допомоги. Ну, це щоденно, як мінімум, я так розумію, щонайменше одну людину треба транспортувати вверх або вниз. Так. Зазвичай це... Зазвичай, так. Да. Це, мабуть, не одна людина, так я розумію, так. Володимир Миколайович? Так, я сказав Олександр Іванович, це так, що враховувати потрібно, що на першому поверсі знаходиться приймальне відділення, яке приймає кожен день хворих. І, безумовно, цих хворих, які прийняли, їх треба розподілити. Всі їх треба розподілити на слідуючих поверхах. Другий, третій поверх. Потім переважна більшість всіх діагностичних кабінетів, відділень у нас знаходяться на першому поверсі. Для того, щоб провести з другого поверху, з третього, з терапії треба спуститися знову на перший поверх. І це щоденно. І зранку до вечора необхідно цим займатися. Тому що люди піднімаються, спускаються. Так що це постійно проблема. Постійно. Павле Омеляновичу, власне, ви зіштовхнулися з проблемою особисто. Мабуть, якби вона вас не торкнулася, ви б її не знали. Я в першому госпіталі був. Я ніколи там не був. Я вдячний, що Олександр Іванович і команда прийняли нас. Ми були в критичному стані. Я не знав цього. Я міг зовсім його не знати. Розумієте? І так буває просто випадково. І коли я це побачив, я просто 21 століття. Олександр Іванович там робить титанічну роботу з точки зору ремонту, там все валилося. Йому було не до ліфта. Зараз, коли вже етажі палати дихають європейським ремонтом, то тепер можна повернутися до цієї справи. І я думаю, що ми правильно зробили і підтримку, отримали від Олександра Івановича. Фонд створив він спеціально для цього, не тільки спеціально, але при ньому. І я думаю, що нас ніхто не і ніщо не зупинить. Ми зробимо цю роботу. Власне, Дмитро Володимировичу, ви побачили як спеціаліст те, з чим вам доведеться, так розумію, працювати. Наскільки складно встановити оснащення, сучасне оснащення в будівлі, збудованої в 30-ті роки, минулого століття?
Ми справді, і я не знали, що така ситуація саме в військовому госпіталі. Павло Омелянович, коли до нас звернувся трохи більше, ніж місяць тому назад, ми ознайомилися з архітектурою, з проектом, який передбачається в госпіталю. Наші конструктора-інженера дали погодження, що в принципі за незначного втручання є можливість змонтувати ліфт. Ну, сам Бог велів дати нашим пращурам закласти в цей проект саме такі розміри, які дозволяють спроектувати не просто спроектувати і встановити там ліфт не просто пасажирський, а реально лікарняний, який буде дозволяти перевозити лежачих хворих, який буде відповідати усім нормам, передбаченим для лікарняного ліфта. Ну, про норми, сертифікати ми поговоримо згодом, а все-таки тепер хочу вернутися до питання фінансування. Олександр Романович, мене цікавить, з яких джерел фінансується взагалі наш військовий госпіталь? Це лише кошти, які виділяє Міністерство оборони України, Збройних сил, чи ми говоримо і про співфінансування з міського бюджету, з обласного бюджету? Яке фінансування, які джерела, що маємо? Ну, основним джерелом фінансування це, звичайно, є Міністерство Збройних сил України. Це основне. По-друге, госпіталь має право надавати платні послуги. Ми надаємо платні послуги для тих пацієнтів, які не мають права на безкоштовне лікування в закладах охорони здоров'я Міністерства оборони. Ми заробляємо відповідні кошти. Вони використовуються в першу чергу для придбання медикаментів, раз. По-друге, для придбання медичного обладнання, два. І третє, для поточного ремонту медичного обладнання, яке, на жаль, вже значний термін відслужило. Тому це є основними джерелами фінансування нашого лікувального закладу. З початку війни, це квітень-травень практично 2014 року, ми активно почали співпрацювати з органами місцевого самоврядування. І завдяки підтримці мера попереднього Мельника Сергія Івановича. І зараз при активній підтримці нашого діючого мера госпіталь отримує значну, вважаю, фінансову допомогу від органів місцевого самоврядування, особливо від Хмельницької міської ради. Це цільові програми? Чи це просто разові допомоги? Можливість міста надавати допомогу тільки по придбанню медичної апаратури, тому що вони її купляють за кошти бюджетні, які знаходяться в місті, раз, і прийдуть нам в користування. І ми являємося користувачами того медичного обладнання, яке нам необхідно. Попередній перелік медичного обладнання ми узгоджуємо з міським управлінням охорони здоров'я, погоджуємо, сесія приймає рішення, виділяються кошти, і це обладнання закупляється за кошти громади міста Хмельницького і передається нашому госпіталю в користування. З обласною радою, ну, на жаль, попередні роки у нас, як кажуть, трошки не вийшло. Не склалися стосунки, да, так, в госпіталі? Ні, так не можу сказати. Стосунки склалися, але ви знаєте, нема таких, як кажуть, простих законних механізмів для того, щоб передавати кошти з обласного бюджету на бюджет військової частини. Тому тут певні є законодавчі труднощі, але, Богу дякувати, ми знайшли законні механізми співпраці з обласною радою, і я впевнений, що на сесії обласної ради, яка відбудеться за два тижні, значить, буде прийнято рішення до зміни програми щодо соціального захисту військовослужбовців, які приймають участь в антитерористичній операції, і буде виділені кошти для придбання медичного обладнання з обласного бюджету для нашого військового госпіталю. Хочу сказати одне, що ми ніколи не зверталися ні до громади, міста, області за мирний час. Тому що ми розуміли, в місті, області є певні свої питання, певні проблеми, всі напрямки потребують значного фінансування, але, на жаль, на сьогоднішній день у нас в країні одна основна проблема, біда, я б сказав, це війна на Сході. Тому вважаю, що ті люди, які захищають батьківщину на Сході України, вони потребують першочергової допомоги і підтримки всіх гілок влади нашої. І тоді тільки, коли ми переможемо нашого ворога, я думаю, що все в нас буде гаразд, і
економіка підніметься, будемо розбудовувати нашу державу. Володимире Миколаївичу, створений благодійний фонд має назву «Охорони здоров'я військовослужбовців Хмельниччини». Режисера, прошу показати реквізити, якщо можливо, нашим глядачам. І впродовж ефіру, я сподіваюся, ми їх будемо бачити неодноразово. Що ставити собі за ціль? Ну, не лише ж, мабуть, ліфт. Ви знаєте, дякуючи, в першу чергу, керівництву госпіталя, тому що ініціатором цього всього був особисто Олександр Іванович, начальник госпіталя. Потім, дивлячись на наших, скажімо так, старших колег, як вони дещо роблять, у них створений фонд подібний. І вже певний час він працює, я маю на увазі Вінницький військово-медичний клінічний центр центрального регіону, який знаходиться в місті Вінниці. Там фонд подібний працює з 10-го року. І це в цей час нас спонукало для того, щоб створити в себе цей фонд. Тобто, фонд... чи правильно я розумію, що немає законного іншого механізму залучити кошти з обласного бюджету, від благодійників, від там меценатів, як тільки створивши фонд, напряму госпіталь не може отримати кошти? Ну, трошки не так. Трошки не так. Може. Розумієте, кошти ми не можемо напряму отримати. Ну, наприклад, нам дуже допомагають різні організації, структури. Да? Ну, вони допомагають. Ну, наприклад, необхідно нам було зробити зону відпочинку для учасників АТО. З радянських часів вона була в госпіталі зроблена, дуже була чудова, але пройшли часи, і вона зруйнувалась. І нам фірма виділила бруківку. Да? Друга фірма, ми її оприбуткували, звісно, все, як положено, згідно чинного законодавства. Uh-huh. Да. Надали їм відповідні документи, вони отримали ці документи. Тобто по матеріалам ми співпрацюємо, але мета фонду була створена для того, щоб, знаєте, необхідно було акумулювати кошти для придбання такого обладнання, яке є дороговартістю. Тому що одна фірма може виділити 10 тисяч, друга 20, 30, але ми повинні перед ними звітувати. Розумієте, за ці кошти. А так, вони допомагають фонду, фонд акумулює ці кошти, ми за рахунок от, коштів, які знаходяться в фонду, можемо придбати то високотехнологічне обладнання, яке хоче необхідно для надання от іменно кваліфікованої з елементами спеціалізованої медичної допомоги. Це перше. Но мета одна була не тільки залучення коштів від фірм, юридичних, там, фізичних осіб і так далі. Робота фонду, вона не буде обмежуватися наданням тільки медичної допомоги, але і багаті інші напрямки, допустимо, допомога, фонд надає матеріальну допомогу військовослужбовцям, які знаходяться в АТО. Ну, наприклад, військовослужбовці їдуть в службові відрядження в зону антитерористичної операції, фонд надає допомогу їм, виділяючи певні кошти на підтримку їхніх сімей. Раз. Фонд буде працювати з сім'ями, які втратили своїх годувальників, да, під час проведення антитерористичної операції. Тобто люди загинули на війні, захищають батьківщину. Фонд буде допомагати тим дітям, тобто, окрім родинам. Окрім того, що в нас є управління соціального захисту, окрім того, що цим займається там різноманітні інші благодійні фонди, громадські організації, створений ще один центр, де акумулюватиметься ота допомога, так, і збиратиметься, тобто, свого роду ще й ресурсний центр. Так я розумію? В першу чергу це збір коштів, щоб можна потім було їх перерозподілити туди, куди необхідно. Безумовно, в першу чергу ми зацікавлені, і перед нами стоїться збереження здоров'я військовослужбовців, і не тільки військовослужбовців, в тому числі, але в першу чергу ми для цього. І, як Олександр сказав, і їхніх сімей, і їхніх близьких, і таке інше. І може люба людина, в принципі, та, яка потребує, звернутися до нашого фонду, і ми розглянемо це питання, і наскільки ми зможемо, і яким ми ресурсом на сьогодні, скажімо так, розполагаємо, ми обов'язково допоможемо. Функції і завдання фонду набагато, в тому числі, набагато ширші. Ми плануємо, та людина, тому що збереження здоров'я військовослужбовців – це не тільки одні ліки, це багато ще іншого. Це
потрібний ще відповідний фахівець, підготовлений, кваліфікований, потрібно ще відповідне обладнання сучасне. Ми плануємо, якщо буде потрібно підготовка якогось фахівця для лікування певних захворювань, що ми теж могли йому допомогти пройти десь навчання, стажування і таке інше. Тобто фонд багато чим планує займатися. Але на сьогоднішній день, одним із головним таким пріоритетним питанням для нас стало це от побудова цього ліфта, для того, щоб ми могли допомогти хворим рухатися, спускатися, ну і таке інше. Принаймні, щоб доступ в межах одного медичного закладу до надання кваліфікованої допомоги, він був. Так. Тому що не кожен може, так я розумію, навіть спуститися з другого поверху чи з третього, аби зайти в той самий кабінет, який знаходиться на першому поверсі. Або це займає півгодини. Угу. Якщо старушка йде з паличкою, тримається, угу. Це півгодини може бути. Розумієте, що вона відчуває? Ну, це ж не тільки час, це ще й страждання, це ще відчуття. Це психологічне навантаження, вона себе відчуває нікчемною, безпорядною. Це настільки психологічно впливає. Я по своїй дружині, вона плакала постійно, коли її носили. Вона не могла цього перенести. Так що благородну справу і нас ніхто не зупинить. Скажіть, будь ласка, все-таки гроші на ліфт просили? Ні. В Міністерство Збройних Сил? Чи зверталися з листом до міського голови? Є програма, міська програма заміни ліфтів. Чи не можна під'єднатися до неї? Не можна. Чому? Я поясню вам чому. Справа в тому, що та програма, місто дуже багато робить. Угу. Зараз особливо я їжу містом, я бачу. Але військові частини законодавчо не передбачено втручання цивільної адміністрації в цю справу. Адже одне діло є, значить, казначейство, яке працює вся. Ну, зрозуміло, нецільове використання коштів. Да. Разом з тим, невже не можна знайти механізм? До прикладу, міському бюджету допомогти благодійному фонду, а вже благодійний фонд? Ну, так, далі? Благодійному фонду от треба... От таким чином, да. Я не знаю, я запитую. Аня, я розповім вам. Будь ласка. Щоб допомогти бюджету, міській раді з бюджету благодійному фонду, треба, значить, через казначейство перевести гроші, бо без казначейства він обійтись не може. Зрозуміло, має бути цільова так. Програма, є, значить, цільова програма. Навіть цільова програма в казначействі не пройде, бо скажуть, це не цільова пропозиція. Дуже важко, тут не вина ні в госпіталю, ні в міської влади. А в Збройних Силах? От що виділяє, ну, Збройні Сили України, яке фінансування виділяє на збереження здоров'я своїх військовослужбовців насамперед. Тому що першочергово військовий госпіталь лікує і дбає за здоров'я тих хлопців, які воюють на гібридній війні, які бережуть мир і спокій тут. Що хочу вам сказати, ви знаєте, я почну трошки так, спочатку, да, призначення свого на посаду начальника госпіталю. Це був 2007 рік, майже через 4 місяці, згідно реформування Збройних сил, в нас був госпіталь на 400 ліжок, приходило реформування, ми скоротили з 450 працівників і військовослужбовців, які в нас працювали і проходили службу, до 150. Тобто, враховуючи таке потужне скорочення, майже 2/3 особового складу було скорочено. І тут планувалося в перспективі не то, що наявність госпіталя, тут мала бути поліклініка. Тому говорити про те, що в ці періоди щось хтось потужно виділяв, все скорочувалось, як казали нам, оптимізувалося, приводилося до нульового варіанту. Тому, звичайно, першому командиру було дуже важко Віктору Івановичу Бабіну щось рішити, тому що фінансування, як того, практично не було. Все йшло на скорочення. І задача була одна – вижити і зберегти колектив, професійні кадри, для того, щоб ми могли виконувати ті завдання, які стояли. Ми війну зустріли. Коли в госпіталі в штаті було 150 чоловік, і в нас на третьому поверсі був один пост, одна медсестричка обслуговувала до 95-97 хворих.
Це при нормі навантаження 50. Отаким штатом ми зустріли війну. Повністю скорочений, з обмеженим фінансуванням, з коштами, які практично не виділялися на медичне обладнання. В той же час хочу сказати, що майже дуже швидко, оперативно було прийнято рішення, в першу чергу, це, звичайно, міністрами оборони, директорами департаменту військово-медичного, і вже всередині 2014 року, ближче до осені 2014 року, ми отримали повний обсяг забезпечення медикаментами. І на сьогоднішній день наші військовослужбовці, які проходять лікування в госпіталі, і ті частини, які знаходяться на забезпеченні на теренах нашої Хмельницької області, повністю забезпечені медикаментами за рахунок фінансування Міністерства оборони. Це дійсно так. На жаль, по обладнанню воно важче. Чому? Тому що ця проблема забезпечення медичної апаратури, вона накопичувалась роками. І вирішити її так швидко, коли в країні, по-перше, йде війна, раз. По-друге, необхідні кошти Збройним силам для отримання сучасної техніки, підтримання їхньої боєздатності. Ми розуміємо, що, на жаль, країна не може робити більше того, що вона робить. Ми вдячні, саме головне, що нам виділяються сьогодні кошти на ліки. Все остальне... Скажіть, будь ласка, з двох третин, які скоротилися, назад вернулося хоч частина штату? Чи так і далі працюємо в тому скороченому варіанті? Ні. Значить, з осені 2015 року, враховуючи ту кількість військовослужбовців, які ми лікуємо, лікували, почали лікувати на протязі 14-15 років, нас збільшили штат на 200 ліжок, ми перейшли і розширили, звісно, і медичний персонал, який приходить. Тобто вернулися до тих об'ємів, які були раніше, чи вони суттєво скорочені? На половину до того, що було. Ну, і ще раз хочу сказати. Тобто навантаження на медпрацівника так і залишилося максимально великим? Ні. На сьогоднішній день наш штат, який є в госпіталі, в повному обсязі виконує ті завдання, які на нас покладає наш військово-медичний департамент. І по кадровому забезпеченню і ресурсному ми забезпечені на 100%. Насамперед телефонні дзвінки, давайте ми спочатку відповімо на запитання глядачів, а далі продовжимо. Нагадую, працюємо для вас у прямому ефірі 61 90 60, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго здоров'я. Я хочу таку інформацію маленьку для учасників АТО всіх Хмельницької області, які хочуть протезуватися безкоштовно. Так, ми вас чуємо, говоріть, будь ласка. Це в обласну стоматполіклініку на Кам'янецьку 94/1. Дякуємо за інформацію. До речі, Олександре Івановичу, а чи може пройти власне зубопротезування або лікування безпосередньо в госпіталі? Так, да. Це все можливо. Так, і ми безкоштовно проводимо протезування і проводили завжди для військовослужбовців і ветеранів Збройних сил, але ми протезування здійснюємо, це пластмаса і метал на пилені. Це безкоштовно ми робили за рахунок власних надходжень. Зараз, наскільки я пам'ятаю, здається, місто допомогло якимось чином технікою, да, обладнанням, так? Місто допомогло нам пересувний стоматологічний кабінет, який ми отримали в жовтні 2014 року. Майже через місяць він був переведений в зону антитерористичної операції, де на сьогоднішній день виконує завдання щодо надання стоматологічної допомоги військовослужбовцям відповідного району. Він знаходиться у складі одного з мобільних госпіталів, переміщається по зоні бойових дій, і де лікують стоматологічну допомогу, надають військовослужбовців різних частин. Повертаючись до фінансування, Збройні сили України забезпечують зарплату лікарям, так, витрати на медикаменти. Так. Ще що? І наскільки? Стомування, харчування, оплата енергоносіїв, так я розумію? Так, так. Я хочу сказати... в повному обсязі маєте зараз, з огляду на те, що йде гібридна війна, часто хлопці потрапляють до вас на реабілітацію, вже, скажімо, навіть після Вінниці, вже трошки в кращому стані, ніж потрапили туди, проходять тут довгий термін вже відновлення. Що маєте? Хочу сказати, що проведення поточних ремонтів, капітальних ремонтів палат,
там, інших приміщень, кабінетів, це не є основне завдання лікувального закладу. Але, на жаль, ще раз хочу сказати, в зв'язку з тим, що відповідні структури не мали можливості це робити, умови, в яких перебувають військовослужбовець на лікуванні, вони, в принципі, також сприяють його одужанню. Тому ми робили паралельно, разом з наданням, основна наша задача – якісної професійної медичної допомоги, ми покращили умови перебування наших військовослужбовців. Ну, звичайно, якщо він приходить з зони АТО, а там працюють два українські канали, все остальне, московське телебачення, шурує 24 години, і ця людина попадає в палату, де нормальні умови, де є телевізор, де ми можемо подивитися всі українські програми, бачити, що відбувається в країні, да. Де є холодильник, в якому родина приїжджає, може привезти йому продукти харчування. Не тому, що, як в нас один телеканал казав, ви кушаєте м'ясо, значить вам в госпіталі не додають. Ні, він кушає м'ясо, тому що це привезла йому любима мама. Тому що це привезли його, його дружина, тому що спекла це його любима дочка. От чому він це їсть, а не тому, що йому чогось десь не вистачає. Харчування в повному обсязі здійснює приватна фірма, яка заключила договір з Міністерством оборони. Це проходить в Києві відповідний конкурс, да, фірма виграє. Тобто це вирішується на рівні, скажімо, міністерства, це не питання безпосереднього госпіталя. Скажіть, будь ласка, зараз... Стало питання, є можливість, є бажаючі допомогти Дмитру Володимировичу, сертифікати, чи є вони на той ліфт, який має бути, чи це має бути якийсь унікальний ліфт, який, якого немає, скажімо, аналогів його, ну, принаймні, в Хмельницькій області, у медичних закладах? Я вам дякую за запитання. Звісно, уся дозвільна документація, сертифікати, дозвола, ліцензії, усі необхідні документи для здійснення таких робіт і постачання такого обладнання наша фірма має у себе. Ліфт справді буде дещо унікальним. Він буде оснащений приладом рекуперації, який дозволяє заощадити 40% спожитої електроенергії. Це досить велика сума коштів. За сьогоднішнім тарифом, я рахую, це орієнтовно... Ну, до прикладу, скільки він економитиме за рік в порівнянні з стандартним іншим ліфтом? На рік це дасть додаткову економію в межах 3,5-4 тисячі гривень. Все залежить від, від величини експлуатації його. Але так як це госпіталь, ну, Олександр Іванович зазначив, що пересувається один раз, два рази на добу. Але це ж виключно тому, що нема змоги. Нема змоги, багато які речі, які можна зробити в палаті, лікарі самі йдуть, ну, роблять, я так розумію, швидше за все воно так десь відбувається. Коли буде змога пересуватися хворим, вони будуть пересуватися значно частіше, ніж один раз на добу. І, відповідно, буде велика економія електроенергії за рахунок цього приладу. Далі цей ліфт буде оснащений приладом системи аварійного спуску. На випадок, якщо аварійне відключення електропостачання, кабіна опускатиметься на попередню зупинку з повним відкриттям дверей. При цьому не виявиться така ситуація, що важкохворий пасажир застряг у ліфті і чекає, поки ліфтер, нехай навіть ліфтер буде на балансі госпіталю присутній, але все одно це якийсь певний час його викликати, поки він прийде, поки випустить пасажира. А як ми розуміємо, важкохворий пасажир, він потребує негайного втручання. Відповідно, такої ситуації в цьому обладнанні буде неможливо. Скажіть, будь ласка, це вітчизняне виробництво, чи це ми говоримо про ліфт, скажімо, заморської збірки, не знаю? Саме так. Ми виготовляємо ліфт в місті Хмельницького, ступінь виконання обладнань, устаткування десь біля 75-80% територіально локалізація – це є Хмельницька область. Місто Хмельницький. Це наші партнери завод «Темп», деякі партнери завод «Термопласт-Автомат», це
Проскурів Термо, це БАЦУ, це приватний підприємець, і Новатор Радіозавод, де ми виготовляємо згідно наших проєктів, які розробило наше конструкторське бюро, ми там виготовляємо плати, електровироби, які вже безпосередньо монтуємо, зокрема прилади рекуперації, прилад системи аварійного спуску і багато інших, про які насправді довго можна говорити. Тобто всі запчастини, які будуть використані в цьому оснащенні, вони виготовлені в Хмельницькій області, і електроніку не треба буде шукати десь, і всі фахівці будуть на місці. В основному так, але ми ж маємо розуміти, що повного виготовлення на одному заводі нічого не виготовляється. У нас всі вироби, які виготовляються, вони виготовляються по кооперації. Ну, не можна так сказати. В нас є лічильники води і газу, які виготовляються повністю на Новаторі. Так, хіба можна порівняти лічильник води? У нас є львівський тролейбусний, так, у нас є львівський завод, який виготовляє автомобілі, там і тролейбуси разом з тим. На лічильник води і газу, на електробуси, тролейбуси, автобуси резину колеса купуються на одному заводі, двигун на іншому заводі, скло, решта ще на третьому заводі. Тобто ваша фірма займається тим, що вона збирає ліфт і вже от встановлює його, так? І виготовляє, і розробляє, і збирає, і встановлює. А гарантія на ваше обладнання, тому що ліфт має бути для медичного закладу насамперед надміцний, не знаю, в нього мають бути максимальні показники для того, аби він був максимально безпечний для пацієнтів. Тому що це не просто захисники нашої вітчизни, це хворі люди насамперед і люди, які дуже потрібні не лише для своїх родин, а й загалом для держави. Я вам дякую. Компанія «Ліфт-Експрес» надає 5 років гарантію на обладнання, устаткування. І варто зауважити, що в Україні ми єдина компанія, яка дає такий термін гарантії. Зазвичай термін гарантії не перевищує одного, аж максимум 2 роки. В нашому випадку ми маємо 5 років повної гарантії. Дякую за відповідь. Нагадую, що ми працюємо для вас у прямому ефірі 61 90 60. Телефон для зв'язку з нами. Слухаємо наступного додзвонювача. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Доброго здоров'я. Я ось включив якраз телевізор і вашу передачу, вона мене зацікавила. Чому? Я в свій час, ще в березні місяці, 7 років попідряд працював у госпіталі ветеранів війни за Ружечною. Це якраз паралельно госпіталь, про який ви говорите. Ну, я займався водопостачанням госпіталя. 7 років працював майстром, у мене було 12 чоловік. В березні місяці абсолютно прийшли інші люди, Пінчук Людмилу Михайловну відправили на пенсію. Значить, її завгоспа Сибігу Олександра Петровича теж вигнали. Ну, його брат працює в МЧС, і це нормальні, хороші люди. Мою бригаду теж розформірували. Прийшов завгоспом, значить, сірієць по спеціальності. Його жінка працює, багато років працювала председательницею совєта. Можна запитання, більш ближче до теми. Другий главврач прийшов. І ось вони там вирвали, я зрозумів, величезні кошти, це ще в березні місяці намічалося. Її чоловік депутат Десінської ради. Шановний, можна запитання? Що я веду? Величезні кошти, і вони ці кошти використовують, зараз мені сказали здалека, хто там спрацює, інколи зустрічаюсь, що викопують труби ті, що є, металеві, і буцімто ставлять пластикові, щоб краща вода була для бабушок і дідусь. Так ось ставлять труб бабушки і дідушки. Ну зараз це не нагально. Я 7 років працював майстром. Я кожен міліметр знаю цих. Ваше запитання, шановний глядач. Я можу працювати хоч 50 років, розумієте? В мене таких не було проблем. Я прийшов, я все наладив, у мене все працювало як швейцарські часи. У мене люди працювали зимою без чобіт. Настільки все було налажено. І нас вигнали, розформірували. А зараз там десятки мільйонів вони, напевно, вже вирвали. Зрозуміло, дякую. Будь ласка. Шановний глядач, ми дуже співчуваємо вам то, про що ви розказали. Але ми кажемо про різні речі. Ви кажете про госпіталь ветеранів війни і праці, а ми кажемо про військовий госпіталь, який знаходиться в нашому місті Хмельницькому. В цьому різниця.
Так що дякуємо за те, що ви подзвонили нам, але і співчуваємо. Ми знаємо, що в тому госпіталі ветеранів проходять дуже непрості процеси. Я думаю, що влада розбереться. Але, пані Анно, я хотів би доповнити Олександра Івановича. Ми так дошкульно його питаємо, а чого ж він там нічого і як що до сих пір така справа. Він вже пояснив це діло. Але чому ми саме зараз це взялися? І справа в тому, що нам до кінця року залишилось 3 місяці. Ніхто ні в яких планах нас не передбачав. Звичайно, що ми в результаті цього питання хочемо звернутися до людей. Якщо ми підемо на майбутній рік, їх треба внести в плани, а це буде друге півріччя, і ми не можемо відступати від цього. Ось чому ми сьогодні говоримо про цю справу. Значить, ліфт, про який ви кажете, що він надзвичайно, він не такий вже, всі люди в ліфтах повинні їздити в безпечних ліфтах. Лікування ліфт полягає тільки в тому, що він має розміри, які дозволяють туди поставити ноші, а звичайний ліфт цього не має. Він дозволяє коляску пропустити 1-2, це значить пройоми дверей повинні бути 90 не менше сантиметрів, і все це передбачається в ліфтувальному. Все решта, безпека, ловителі, блокуючі системи, які даються на кожну систему сертифікат, це все відповідає всім рештам ліфтів. Тобто ми не робимо тут ні ракету, ні атомний якийсь крейсер, це звичайний підйомник, який має степінь повищеної небезпеки. Тобто ми інженерно, з точки зору, от колега сидить і всю ми тут розуміємо, ми його зробимо. От, що стосується грошей. Чому саме, перепрошую, так. Я перебуваю, все-таки, чому все-таки до кінця року? Ну, от, чому поставили от такі амбітні плани встигнути з 30-х років госпіталь жив без ліфта? Ви нам пропонуєте протягнути на 2 роки? Я просто хочу уточнити, тому що, повторюсь, з 30-х років госпіталь був без ліфта, пережили. Спочатку гібридної війни теж вже пройшли роки, якось виживали. Зрозуміло, складно, але зараз такі форсовані рамки. Пані Анно, для того, щоб ви послухайте уважно, ми це питання вивчаємо. Технологічно ми маємо дуже багато часу запасу. А чому? Тому що, поясню вам, проєктна документація готова, люди пішли на все, працюють півмісяця, вона буде готова. Вони працюють в суботу і в неділю, вони розуміють це. Будівельні роботи дається місяць, а там роботи на пів, ми з перестраховкою йдемо. Щоб зібрати кабіну, треба місяць. І 2-3 неділі, щоб його відлаштувати і пустити. Таким чином технологічно ми вписуємося. А чому ми це робимо? Тому що більше терпіти це не можна. Так сталося. Люди появляються. Ми не знаємо, що буде далі в країні. Ми не знаємо, яка буде ситуація. Може бути відкрита війна. Все ми можемо бути. Ми повинні бути готуватись. Інтенсивність роботи госпіталю збільшується. І ліфт буде допомагати цій інтенсивності. Ось що ми відступати ми не будемо. Будь ласка. Коли буде йти будівництво, монтажні маю на увазі роботи, це будуть відповідні незручності для переміщення тих хворих, які будуть в цей час проходити лікування в нашому госпіталі. Тому що це пов'язано з переміщенням не тільки полікувального корпусу, але й вихід в їдальню, вихід в інші лікувально-діагностичні відділення. Тому розтягувати на тривалий час, воно якби не є... Можливо. Доцільним, так. Угу. Доцільне. Для того, щоб не затягувати в довгобуд, це все переводить. Тому ми поставили собі такі амбіційні цілі. Я впевнений, що у нас вийде. Чому? От ми всі любимо їздити, ходити по нашому чудовому місту. Да? Подивіться, які автомобілі їздять по місту. Я впевнений, що володарі цих чудових автомобілів, як каже наш один товариш, з задоволенням допоможуть. У нас є небайдужі люди, у нас є прекрасні люди, просто, знаєте, до них треба звернутися, і я впевнений, що нам вони допоможуть. І ще раз хочу сказати, саме дороге – це життя людини і здоров'я людини. На сьогоднішній день ще найдорожче – це життя військовослужбовців. У нас є люди, які виконують спеціальні завдання, вартість його знань і володінь на сьогоднішній день, це ми розуміємо, про війну йде, вони безцінні. Тому сьогодні необхідно все зробити для того, щоб ці люди, які, на жаль, отримали захворювання чи травми, чи поранення під час ведення бойових дій, відновилися в якнайскорші терміни.
для того, щоб вони повернули свої бойові частини, щоб вони виконували свої бойові завдання. І ви дивіться, на сьогоднішній день армії, в тому числі військовій медицині, вдалося повернути значну кількість цих військовослужбовців в стрій, що дало державі. По-перше, не проводити мобілізацію. Ми зберегли людей, вони залучені на виробництві, вони не відриваються від своїх сімей, держава не витрачає значні кошти на проведення мобілізаційних заходів по призову цих військовослужбовців і таке інше. Тому військова медицина, свій внесок зміцнення обороноздатності нашої держави в перемогах тих, які були, є, я впевнений, будуть на сході України, робить. Тому ми і впевнені розраховувати на громадян, в першу чергу міста і області, які допоможуть нам вирішити. Скажіть, будь ласка, а чи зверталися, чи з Володимиром Миколайовичем, чи зверталися вже до відомих наших політичних діячів, громадських діячів? У нас в декого з них є свої благодійні фонди, які теж оперують певними коштами. Чи готові наші можновладці, амбітні, багаті люди внести оту свою лепту в благе діло? Ви знаєте, наш фонд існує дуже короткий термін часу. Це біля 3 місяців. Ми в цій справі, якби, це для нас вперше. Ми багато чого ще не знаємо, до кінця не розуміємо, але ми одночасно і займаємося, і навчаємося, і так інше. Да, ми багато ще до декого не звернулися, але в тому числі. І в тому числі ось ця передача, вона направлена для того, щоб і одночасно і звернутися, і про нас знати, і про себе сказати, скажімо так, ширшій аудиторії. Так, ми за цей час, перше, ми провели збори в себе в госпіталі. Ну, зазвичай бідний ділиться швидше, і, скажімо, ну, вибачте, що так, я так, можливо, жорстко скажу, тому дуже що справедливо. Бідний тут не сприйміть, але насправді зарплата військовослужбовця, вона не настільки велика є, але він ділиться копійкою швидше. Я хочу все-таки відмітити, в нас добровільна організація, абсолютно добровільна. І коли ми поспілкувалися у своєму колективі... Але військові є військові, перепрошую. Так, да, все це поспілкували. У нас тільки, не тільки військові в госпіталі працюють, так, а є цивільні. І поспілкувавшися, і практично після цього ніхто нічого, нікого ні до чого не змушував. Ну, люди, всі практично, які на сьогоднішній день... Скільки вже зібрали? Коштів? Угу. Чи що? Зараз хвилинку. Які у нас часу залишається 3 в нашому хвилин. Лікувальному закладі прийшли і самостійно, і кожен місяць йдуть відрахування в наш фонд. Ніхто нікого. Санітарочка може стільки, медсестра може стільки, військові може стільки, лікар може стільки, але наша скарбничка все-таки поповнюється. Ми за підказкою, скажімо так, більш компетентніших товаришів в цих справах, старших людей, звернулися до депутатів Верховної Ради, які представляють нашу Хмельниччину в нашій столиці. Ми звернулися до всіх них офіційно, з листами, з просьбою, з коротеньким поясненням цієї ситуації і для чого. На цей час, ну це пройшло зовсім недавно, ми чекаємо, що на них обов'язково буде відгук і відгук позитивний. З півмільйона в скарбниці скільки вже є? Ну, на сьогоднішній день нам вдалося порівняно... Десятина. Десятина, десята частина. А хоча б хтось з тих, до кого листи написані, хоч хтось відгукнувся? Ми тільки ж відправили. Тільки що. Тільки почали. Дозвольте, бо буквально у нас хвилина. Так, бачите, ми не сказали саме основного. Я трошки не збентежений. Значить, ми до всіх звертаємося, публічних осіб. Більше того, Тетяна Сергіївна сказала, що ви будете супроводжувати цю тему до кінця його вирішення. А це значить, що публічні люди будуть звітувати, скільки вони вдали грошей. Депутати... Ну, це їхнє, абсолютно їхнє право Ні, і бажання. Не тільки їхнє право, не тільки їхнє право. У нас є, допустимо, така політична сила, як за конкретні справи. Ми будемо просити їх конкретну справу зробити.
Ну, побачимо, да, у нас є Герега Олександр Володимирович, дуже симпатичний депутат. Ми будемо його теж просити. Ну, побачимо, як це прохання, а вже це їхні справи, їхні бажання допомогти чи ні. Я думаю, Олександр Іванович теж звернеться публічно до депутатів обласної ради, можливо, і вони чимось допоможуть. Що ж, хочеться сподіватися, що добра справа буде зроблена і послужить на користь не лише військовим, а усім, хто до неї долучиться і кому вона так потрібна. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось завтра. І допомагайте.